Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. У першій половині ХХ століття українець Олександр Архипенко створив для себе у світі ім'я одного з найвпливовіших творців модерністичної скульптури. Мистецтвознавці назвали його першим скульптором-експресіоністом, а також творцем кубізму у скульптурі. Його вплив на мистецтво різьби безперечний і загальновизнаний. Дарма, що в принципі український мистець навряд чи мав би бути авторитетом у скульптурі. Архипенко належав до традиції православної, а Східня церква з великим упередженням ставиться до фігуративної різьби. Через церковний догматизм ми ж не маємо статуй із часів Київської Руси, а лише різьблені орнаменти. Проте за часів Ренесансу і барокко ситуація в Україні помітно змінилася. В Західній Україні під могутнім впливом католицизму скульптура розвивалася вільно, і в час пізнього барокко маємо вже наших місцевих, знаменитих майстрів, таких як Йоган Пінза. Але в Центральній і Східній Україні теж, під патронатом ще не підкореної Москві Української Православної Церкви, скульптура в дереві розвивалася навіть і в інтер'єрах храмів. У деяких наших церквах того часу виник унікальний тип різьбленого іконостасу, де замість мальованих ікон були статуї і рельєфи, розмальовані спектром яскравих кольорів. Це щойно у 18 і 19 столітті догматичний російський синод не лише заборонив творити нові різьблені іконостаси, а й наказав знищити усі ті, які вже були. Тому і на превеликий жаль, у нас не зберігся жоден зразок різьбленого іконостасу, а лише окремі уламки. А втім, ця традиція збереглася в народній пам'яті, бо ж і сам Архипенко, коли в Парижі дивувалися з його яскраво розмальованих скульптур, заявляв: «А це в нас на Україні віками розмальовують різьбу». Та й українська традиція різьби виявила себе чітко в Російській імперії, бо українці стали майстрами класичної скульптури в Росії. Михайло Козловський, Кость Климченко і в першу чергу козак Іван Мартос, який, здобувши освіту в Римі, став першим скульптором імперії. Отож, українець Архипенко увійшов у світ скульптури таки із чималим багажем власної національної традиції. Та він, зрештою, спирався на архаїчних традиціях трипільських фігур і степових кам'яних баб, які стояли в подвір'ї Київського університету, де працював його батько, і на які ще хлопцем Архипенко любив дивитися годинами. Він народився у Києві і в Києві почав мистецьку освіту. Але 1905 року його виключають з художнього училища за участь у студентських протестах. У той критичний момент йому допоміг маляр Сергій Святославський, який взяв до себе на навчання не лише Архипенка, а й Олександра Богомазова і інших покараних владою студентів. Водночас цей досвід переконує Архипенка, що політика – це не його стихія. Його цікавить тільки мистецтво. 1908 року через Москву він виїжджає до Парижу. Мало того, передчуваючи проблеми в Європі у 20-х роках, уже здобувши славу, він покидає рідний континент і переїжджає до Нью-Йорку. Дарма, що це йде на шкоду його кар'єри. Він пише братові: «Коли не тепер, то досить швидко, тут почнеться буря. А мене, більше європейського божевілля, цікавлять способи пофарбування цинку». Тотально зосереджений на творчості, Архипенко стає найбільш новаторським різьбарем свого часу. Та й сам він заявляв, що мистець не наближається до природи, коли імітує або відтворює форми, а тільки тоді, коли винаходить. І він невтомно винаходив. Одна із його новацій в кубістичній структурі – виявлення негативного простору, порожніх місць. Він згадував, як у дитинстві, коли батьки купили дві вази, він поставив одну побіч другої і нараз побачив між ними нематеріальну, прозору, третю вазу.
І це дитяче захоплення через роки творчих шукань довело до шедеврів на зразок вази жінки чи жінки, яка йде. Він також став творцем скульптуро-живопису, композицій із різних матеріалів, поєднаних із малярським зображенням. Був винахідником архіпентури, рухомих скульптур чи механічних картин. А згодом створив світломодулятори, себто скульптури з плексигласу, освітлені з середини таким чином, що світло ставало частиною скульптурної композиції. А ще він працював над створенням звукових скульптур. Але творчість Архипенка – це не лише технічні новації, а й нова витончена естетика, хоч би у зображенні жіночих постатей, яку згодом підхопили когорти його послідовників, в тому числі і українців. Правда, стосунки Архипенка з його земляками далеко не завжди були простими. Навіть коли він уже здобув європейське визнання, в Україні його творчості не сприймали. І він із сумом писав братові: «Я народжений українцем, та не знаю, чи то я не досить розвинутий для України, чи навпаки. Але в кожному разі я залишаюся тим, ким я був». В Америці він тужив за Україною і пишався своїм походженням. Коли в 30-х роках його скульптура стала часткою колекції Національного музею у Львові, він написав: «Я дуже щасливий, що моя робота назавжди зберігатиметься близько українського серця». Однак, на жаль, не назавжди. По 52-го року цю безцінну скульптуру разом з тисячами експонатів музею знищили радянські апаратчики в кампанії боротьби з буржуазно-націоналістичним мистецтвом. Однак в діаспорі також короткозора нерозумність української громади спричинила, що автором пам'ятника Тараса Шевченка у Вашингтоні, що його дуже хотів створити Архипенко, став не оцей відомий на весь світ творець, а значно менш відомий скульптор помітно нижчого калібру. Тим не менш, все це не міняло ставлення Архипенка до відчуття того, ким він був. Коли 1959 року на зустрічі з земляками в Німеччині його запитали: «Маестро, вас знає увесь світ, але чи ви ще досі відчуваєте себе часткою України?» Він відповів лаконічно: «Панове, а якби я сьогодні мав перестати бути українцем, то скажіть мені, ким я повинен би стати?» За цією ж самою лаконічною логікою, Україна сьогодні має трактувати Архипенка не лише як класика світового мистецтва, а як органічну частку нашої власної, найближчої до наших сердець і свідомостей національної культури. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.